Саша, бог футбола і Оксана. Дивіться, що потрібно буде робити? Насправді це гра в четверо в рід. І зараз, якщо діти повернуть м'яч, буде дуже круто. Дякую, Вадим, давай мені сюди м'ячика. Вадим, рахуй до трьох. Раз. Це круто. Вадимчик, молодець. Оце майже гра почалася. Так, стоять, ребенок. Дякую тобі. Вам потрібно буде стати таким чином, щоб ваші ноги формували квадрат. Один до одного вам потрібно стати впритик один. Абсолютно правильно, чоловіки зрозуміли. І ось так. Тепер потрібно так, щоб ноги змикалися. Щоб ноги були вплотною одно на одного. Ні. Спочатку було все правильно, тільки просто вони... А верніться, як було. Так. Тепер, якщо можна, Оксана, трішки розведіть ноги більше. Нічого не маю проти, що ви жінка, але так треба. Тепер станьте рівно на ноги. Тут треба робити оцю твікс, оцей, не потрібно. Не зводьте колінка. Дивіться, посередині по центру у вас опиниться зараз м'яч. Його не можна буде брати в руки, його можна буде тільки направляти, пуляти у ворота будь-яких суперників. Свої ворота не можна допустити, щоб потрапив м'яч. Ні, не ногами, тільки руками. Це такий, знаєте, версія, як на городі. Ні, версія, як на городі. Спробуйте, будь ласка, нахилитися так, щоб вам було зручно. Так? Я так розумію, що тільки бог футболу може нахилитися, щоб було зручно. Всі інші. І тепер змикніть ноги. І ще раз нахиліться, будь ласка. Я просто хочу перевірити. Ні, не потрібно. Ви не можете нахилитися просто так? Просто нахилитися. Я не думала, що це така складна умова. Так, окей, перевіряємо. Є разом ноги. Ноги разом є. Все окей. Спробуємо, пробна версія. 3, 2, 1. Поїхали. Ну так просто у нас перший гол забила Оксана, як не странно. І навіть 2 голи, і навіть 2 можна привітати Оксану. Оксана, ви, якщо можна, Оксана, ви відразу переходите до лідерів і ви уходите з поля. От зараз, так, чекайте. Оксана просто 2 голи за один раз забила. Тепер залишаються хлопці. Умова, хлопці, для вас. І я дуже сподіваюся, що зараз, не розмикаючи ніг, ви зможете все зробити правильно. Ти готовий? В тебе якісь певні проблеми. Я не можу зрозуміти, які. Хочу тобі постійно допомогти і не знаю як. Не отсувайся, хлопці, ви в одній компанії. Оцюди ніжки, оцюди. Окей! Він зрозумів. Друзі, 3, 2, 1. Поїхали. Дізнатися, бог футболу проходить у фінал. І, друзі, ми хочемо зараз зрозуміти. Чекай, будь ласка. Чекай, давай м'ячика. Давай. Дякую. І тепер дуетний. Дякую. Команда Любить теж буде гуляти неділю для Києва. По-любому буде. Це був анонс. А тепер, друзі, якщо можна, остання версія гри. Вам потрібно якось все-таки зробити так, щоб ваші ноги були поближче один до одного. Друзі, 3, 2, 1. І почалась боротьба, друзі. Боротьба. Я хочу, щоб ви потиснули руки Саші. Бог футбол, на жаль, зійшов з дистанції. Ну а тепер я б дуже хотіла, щоб зараз ви зрозуміли одну річ. У нас настільки все благородно і чемно, що вас залишилося 2. Це Оксана і Саша. І грати з вами у такі ігри – це абсолютно недоречно. Ви пам'ятаєте, що у цьому змаганні вигравав той, хто був більш швидким. Тому виграє той, хто швидше забере у мене пляшку. Друзі, мені здалося, що все-таки це Оксана. Вітайте, будь ласка. Ксенія, молодець. Сашко, дякую, що він був крутий. Чесно кажучи, після дякую.